Американського виробника обладнання для атомних електростанцій Устінгхаус продали за 7,9 мільярда доларів. Компанію купує великий постачальник уранового палива і великий інвестор у чисту енергетику. Уестінхаус купують великий постачальник уранового палива Корп разом з великим інвестором у чисту енергетику Брукфілд Ренуебл Партнерс. Угода укладена на тлі енергетичної кризи в Європі і різкого зростання цін на сиру нафту та природний газета. Камеко отримає 49% Остін Хаус, а Брукфілд Ренуебл та її інституційні партнери решту. Брукфілд Ренуебл та її партнери заплатять за угоду близько 2,3 мільярда доларів, тоді як Камеко зазнає витрат на акціонерний капітал на близько 2,2 мільярда доларів. Камеко профінансує купівлю коштом боргу та власного капіталу. Наявна структура боргу у Естінгхаус збережеться. Також у Financial Times зауважили. Що угоду стимулював новий сплеск інтересу до атомної галузі. Уестінгхаус виробляє технології, які використовуються приблизно в половині з 440 ядерних реакторів світу. Компанію заснував винахідник. Промисловець і підприємець Джордж Вестінгаус у 1886 році.